Міноборони отримало від СБУ вилучену російську зброю вартістю у 1 мільярд гривень. За повідомленням Служби безпеки йдеться про 500-тонний арсенал, який контррозвідка вилучила у ході спецоперацій. Це 36 ракет для зенітно-ракетного комплексу «Печора» та супутнє обладнання, двигуни та комплектуючі до вертольотів та літаків, запчастини для танків, БТРів та іншої бронетехніки, реактивних систем залпового вогню, а також гранатомети, тротил, фосфорна та соляна кислота. Зброю визнали речовими доказами у провадженнях СБУ та арештували. Міністерство оборони погодилося прийняти це майно на баланс, а суд та уряд санкціонували передачу. Російські державні компанії використовували територію України для транзиту товарів військового призначення та з невстановленою метою накопичували їх на території України. Але не як військове майно, а як технічне майно загального вжитку. СБУ відкрила за цим фактом кримінальне провадження. В подальшому було встановлено, що документальні відомості про легальне ввезення та зберігання цієї військової продукції були відсутні. Використання вказаного військового майна значно посилить матеріально-технічне забезпечення та стан бойової готовності Збройних сил України.